Україна та Росія піднімають ставки, за яких умов можуть відбутися переговори. Для того, щоб виходити в перспективі на якісь переговори, хоча б про заморозку, ворога перш за все треба зупинити. Це принципове завдання. Президент Володимир Зеленський сказав, що з боку України не буде територіальних поступок. Ця відповідь на публікації, які з'явилися останнім часом. Зокрема, найбільш резонансна щодо нібито мирного плану Трампа Financial Times, а це видання поінформоване. Я думаю, хоча б частково, але воно відображає ті пропозиції, як зараз готуються у штабі Трампа. Поки що це неофіційна позиція, але там частково є посилання на заяви, які були раніше у кандидата віце-президента від республіканської партії Джей Ді Венса, про те, що Україні треба буде відмовитись від НАТО. І от там якраз йдеться про певні територіальні поступки. Чому можна сказати так, що Зеленський, хай не прямо, але відповів Джей Ді Венсу і тим колом навколо Трампа, які хочуть запропонувати такий мирний компроміс, який не зовсім буде відповідати нашим інтересам. Але що треба мати на увазі? Тут є дуже важливі нюанси, зокрема і в цій заяві. Безумовно, і я думаю, що це для нас така от принципова червона лінія. Україна не буде погоджуватися на визнання окупованих територій російським. Я думаю, в першу чергу саме це мав на увазі Володимир Зеленський. Це для нас дійсно принципова позиція, що у 2014 році, що зараз. Інша річ може статися в перспективі, особливо якщо Трамп стане президентом. Це така ситуація, коли нам будуть пропонувати домовитись просто про припинення бойових дій по лінії фронту. Те, що часто називають заморозкою. Це не означає, що ми відмовляємося від території, але де-факто ми змушені, можливо, будемо погодитись на те, щоб припинити вогонь. Але тут проблема не в нас. Головна проблема насправді в Путіні. І зараз є також чимало і публікацій, і заяв, що насправді Путін зараз не збирається йтись на якусь заморозку, на якісь переговори з компромісним варіантом завершення війни. Він хоче отримати більше. І традиційний стиль Путіна, зокрема, і на переговори. Він може піти на переговори, але на такі переговори, де він буде тиснути військовим шляхом. Так було, до речі, під час мінських переговорів у 2014-2015 роках. Це улюблений стиль Путіна. Тиснути військовим шляхом і примушувати протилежну сторону до поступок. Інакше він буде погрожувати йти далі, захоплювати більше. Тому оцей сценарій є достатньо ризикованим. Власне, тому і Зеленський пропонував нашим партнерам змінити цю ситуацію, посилити тиск на Путіна, на силу відповідати силою. Поки що, на жаль, Сполучені Штати, в першу чергу, і деякі європейські партнери не готові до таких дій. Вони бояться ескалації війни. Хоча ескалація і так відбувається. Я б сказав, повзуча ескалація. Декілька хвиль ескалації було вже раніше. Навесні, коли обстріли нашої енергетичної системи. Потім наступ в Харківській області. Зараз, скоріше, повзуча ескалація. Але вона не менш небезпечна. Так що треба зараз думати, яким чином зупинити ворога. Оце головне зараз. Для того, щоб виходити в перспективі на якісь переговори, хоча б про заморозку, ворога перш за все треба зупинити. Це принципове завдання. Інакше будь-які переговори, які хтось там буде ініціювати, неважливо, Трамп, Китай, Індія, хто завгодно, можуть іти на російських умовах. І це будуть дуже проблемні переговори для нас. З боку європейських партнерів. Тиску немає на нас. Якщо не казати про Віктора Орбана чи Роберта Фіцо, які насправді не є партнерами України. Скоріше, це такі свої серед чужих і чужі серед своїх. А от серед впливових західних політиків ніхто на нас не тисне. Інша річ, що поради або заяви про те, що треба буде сідати за стіл переговорів, час від часу все ж таки лунають. Про це, до речі, казав Шольц, канцлер Німеччини, і деякі політики, наприклад, міністр оборони Італії. В Європі, насправді, серед діючих лідерів, окрім Шольца, таких, хто б виступав активно за початок переговорів, от я таких не знаю. І той же Шольц, він не тисне на нас. У Шольца подвійна позиція. Це допомагати Україні, але водночас він частіше каже про переговори. Мені здається,
Це не стільки тиск на Україну, скільки демонстрація своєї прихильності до миру, мирних переговорів. Шольц працює таким чином на внутрішньополітичний контекст, враховуючи, що наступного року у Німеччині парламентські вибори. А головний ризик примусу, саме примусу до переговорів, буде з боку Трампа. Оце головний чинник, який може впливати. Питання про гарантії безпеки буде одним з ключових. Українська сторона порушує його періодично. Саме тому виникла тема запрошення до НАТО. Бо на думку і Зеленського, і багатьох українців, до речі, навіть більшості, якщо брати до уваги соціалістичні опитування, і в політичних елітах теж ця позиція домінує, найкраща гарантія безпеки – це членство в НАТО. Але воно може бути в кращому випадку після війни. А якщо президентом Сполучених Штатів стане Трамп, тут я ризикнув припустити, виходячи з тих заяв, які лунають від Джей Ді Венса, може бути ситуація, коли нам просто будуть пропонувати не просто заморозку війни, а ще й відмову від НАТО. Але тоді ми маємо наполягати саме на двосторонніх гарантіях, зокрема від Сполучених Штатів. Цього буде дуже важко добитися, тим більше від Трампа. Навіть нинішня адміністрація Байдена не дуже готова нам щось, напевно, гарантувати. Та для нас це принципове питання на сьогодні. І це буде одне з ключових питань майбутніх переговорів. Щодо кордонів 2022 року Андрій Єрмак оце сказав нещодавно в одному інтерв'ю. Але я зараз, напевно, виступлю в ролі такого собі, знаєте, цинічного прагматика. Я не бачу зараз підстав, чому Росія відійде на цей рубіж. Так, для нас існує тільки міжнародно визнаний кордон 1991 року. Але пропозиція про рубежі до 24 лютого 2022 року була на переговорах в Стамбулі. Українська сторона це пропонувала, але Росія так і не дала відповіді. Врешті-решт ті переговори закінчилися нічим. Вони закінчилися. Не треба згадувати знову і знову той Стамбул. Все, забудьте про нього. Хоча Україна тоді була готова йти на поступки. Між іншим, зокрема, йшлося про відмову від перспектив членства в НАТО. Але в обмін якраз на те, щоб росіяни відійшли. Але вони не відійшли. Частково вони вийшли під нашим тиском з північної частини України. Наступ на Київ. Київ за 3 дні. Але на Харківщині залишилися, на півдні залишилися. Я вже не кажу про Донбас. Я якось не бачу передумов зараз. А якщо вони тоді це не зробили, а чому це зараз вони зроблять? Я в цей сценарій мало вірю. Це красива позиція. Я розумію, чому Єрмак це сказав. Це теж наша програма переговорна, можливо. Хоча наша програма максимум і стратегічна позиція не тільки зараз, а й на перспективу – це, зокрема, формула миру, зокрема, і повернення України до міжнародно визнаних кордонів. Навіть буде якась заморозка війни в перспективі, Україна від цієї позиції ніколи не має відмовлятися і не відмовиться. Тобто ми не будемо визнавати окуповані території російськими. Але розмова про 2022 рік – це, я думаю, підвищення ставок перед майбутніми переговорами. Росія, до речі, теж підіймає ставки. Дмитро Медведєв, попри його гучні заяви, не буде впливати на переговори. Але і Путін, і Сергій Лавров періодично кажуть, а хай Україна нам віддасть Запоріжжя, Херсон, хай відмовиться від НАТО і так далі. Тобто, обидві сторони піднімають ставки, але на даний момент жодних переговорів немає. Я думаю, що спроба розпочати переговори буде тільки в разі перемоги Трампа на виборах. На даний момент я не бачу готовності з обох боків до серйозних, тим більше паритетних переговорів. Особливо з боку північного сусіда. Ситуація з томагавками. В чому взагалі її нюанс? Це ж секретний додаток до 3-го пункту плану перемоги Зеленського. Це не зброя для війни зараз. Це пункт про стримування. Про те, що у нас була зброя, яку ми можемо використовувати як зброю стримування проти ескалації війни з боку Росії. Насправді, якщо, наприклад, американці погодились, тоді цю інформацію треба було оприлюднювати, щоб знали росіяни, що є така зброя, що вона може бути застосована. Але був цілеспрямований витік, і це Білий Дім, я думаю, зробив, щоб показати, мовляв, українці просять те, чого ми дати не можемо. Я розумію, чому це так неприємно вразило Зеленського. Тут проявилася така собі, знаєте, певна неповага. От і до Ізраїлю теж була така неповага, як і до молодших партнерів. Однак ми не можемо відмовитися від партнерства Сполучених Штатів.
ми маємо зберігати це партнерство. Але така от публічна критика – це, в принципі, правильно. Аби такі витоки інформації не стали поточною практикою, нам треба підтверджувати, що маємо власні принципи і позиції. І ми не хочемо, щоб наші партнери, навіть такі, від яких ми дуже сильно залежимо, нехтували нашими інтересами і нашою довірою. Я сподіваюся, що з цього інциденту будуть зроблені правильні висновки. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що уряд Польщі вніс пропозицію про оборонний кредит для України. Мовляв, якщо Україна хоче зброю, то вона може купувати це озброєння у Польщі в кредит. Дай Бог, що вдалося поступово виправити наші двосторонні стосунки, але така реакція поляків – це прояв певного егоїзму. До речі, це те, чого варто чекати від Трампа. Він вже публічно про це говорив, і поляки просто на випередження зіграли. Вони зараз запропонували те, що, скоріш за все, робитиме Трамп, якщо він стане президентом. Тобто Сполучені Штати можуть продовжувати воєнну підтримку України, макроекономічно, скоріше за все, ні, але в кредит. І поляки теж демонструють певний егоїзм у цьому сенсі. Тут ще такий підхід. Одна річ. 2022 рік, коли нам треба було допомагати і треба було зупинити ворога, тому що ризики були великі. І тоді поляки допомагали безоплатно, тому що поляки відчували, це їхній національний інтерес. А зараз, можливо, вони думають, що ситуація проблемна, складна, але не критична. Вони рахують гроші. Так що тут і політика, і певний прояв, знаєте, такої зверхності. Я боюся, що це не зовсім правильна позиція. І не зовсім дружня. Насправді, нам доведеться ще відновлювати справжнє стратегічне партнерство протистояння російській агресії. Це просто неминуче. І нинішня позиція поляків, мені здається, не дуже правильна. Ну, це моя особиста думка.